все розрито нас. Пішли. Пішли. Блядь, як нам повезло, блядь. Не знаю, як давно в'їбався на лампу стану. Та все, вам не зможе, ні, нахуй, нам зараз стоп, вам русский мир, хлопчики. А оце, блядь, що ви понімали? Оце, блядь, воронка в'їбала. Пизда, нахуй. Уралом воно сховати, блядь. Там розхуячили все, блядь.